10 комп'ютерів, до них мишки, навушники, 40 планшетів, оргтехніка, проєктор і мультимедійна дошка. У відремонтованому та обладнаному приміщенні мистецького ліцею «Перспектива» відкрили цифровий освітній центр. Для всіх дітей Ужгорода вхід безкоштовний. Тут дуже цікаво, тут можна грати в планшети, всякі розвиваючі ігри, робити програми на ноутбуках. Якщо треба, можна купити навушники, щоб можна було щось слухати. Дуже сподобалася ця ідея, щоб зробити таку кімнату, де можна відпочивати, провести свій час і зробити презентацію, якщо в тебе немає ноутбука або чогось, де можна ще зробити презентацію і роздрукувати принтера, наприклад. Можна приходити, робити всякі програми, можна попросити, щоб, наприклад, треба щось презентацію, то її можна безкоштовно тут зробити. Тут можна ліпити, малювати, создавати різні програми. Цифровий освітній простір має на меті підтримку дітей у доступі до навчальних матеріалів та освітніх платформ. А ще тут працює команда фасилітаторів та психологів, які проводять заняття з дітьми у доступній та цікавій для них формі. Слідкую за реєстрацією учасників нашого освітнього процесу і проводжу деколи заняття. В програмі Scratch діти будуть виступати в ролі режисерів своєї історії, вони будуть за допомогою візуальної мови програмування складати свою історію. Подібний простір єдиний в обласному центрі краю, а на Закарпатті – п'ятий. Ще функціонують Мукачеві, Ракошині, Ясінях та Волосянці. Ці громади обрані за принципом найбільшої кількості переселенців, а приміщення – обов'язково з окремим входом, вбиральнями, водою та укриттям. Реалізували проєкт за благодійні кошти. Створений, відремонтований, обладнаний благодійною організацією «Посмішка» за підтримки міжнародної організації «Save the Children». Створений для того, щоб можна було дітям шкільного віку, починаючи з 6 до 18 років, щоб діти мали можливість користуватися сучасним обладнанням і мали можливість як формальна освіта продовжувала розвиватися, так і неформальна освіта. Тобто в позаурочний час тут можуть прийти діти і попрацювати, виконати домашні завдання. Плюс у нас проводяться заняття для того, щоб можна було знати, що таке безпека в інтернеті, як користуватися певними програмами, розрахованими для певних вікових категорій. І також проводяться, бо ми зараз живемо в війні, заняття з психосоціальної підтримки. Відкрили центр урочисто за участі представників Ужгородської міської ради. Живемо зараз дуже непростий час і важкий час для нашої держави. І в такі важкі часи особливо цінується благодійність. Сьогодні ми маємо гарний такий чудовий приклад, коли благодійний фонд «Посмішка» зробив такий чудовий подарунок, де наші дітки мають можливість кожен за своїм робочим місцем опановувати комп'ютер, а це наші знання, це наше майбутнє. Великий внесок ви робите в комунікацію, в організацію роботи з нашими внутрішньо переміщеними особами, а у нас в місті їх більше 30 тисяч. Досить важливо зазначити, що майже 1600 діток внутрішньо переміщених осіб і дуже великий об'єм роботи вами виконується. Благодійникам за організацію корисного простору для дітей та підтримку переселенців вручили подяку від міської ради, а від малечі – щирі посмішки і задоволені обличчя.